Є люди, які люблять море, а є люди, які люблять гори. От ми більше якось про гори, напевно. Пам'ятаєш, це ми тут сидимо перед Новим роком, ми тут їмо борщ. Є у нас така фотка, тут людей 10, напевно. Ну і було дуже душевно, насправді, якось затишно просто. Привіт, я Іванка, і я розповідаю історії людей, які зробили свідомий вибір жити ближче до природи. Сьогодні я в гостях у Наталки, Юри і Марка в горах. Взагалі мене вже вп'яте занесло в село Річка Косівського району. Я тут знімала своє перше відео, і я постійно сюди до когось повертаюсь. Подалі від людей якось спокійніше. Ну я про себе так не можу сказати. Так, ну окей, я про себе кажу тоді, не буду про тебе казати. Ти подивись на цих двох, ну вони ж зовсім не помнять, дві собаки і дитина. Вони в потяг сідають. 2 роки тому вони купили гуцульську хату. Купили хату з ремонтом, але з часом зрозуміли, що їх запити трохи інші, і почали тут дуже масштабну реновацію, переробку. Дуже сильно перемерзли тут одну зиму і прям дуже злякались. І мені здається, ми трошки як занадто все зробили по технології. Тобто, Така ізюмінка, витратити саме. І от зараз, якщо б дати пораду, то я б сказала, що купуйте хату без ремонту. Я дам маленький спойлер. Ми будемо розігрувати 2 ночі тут за донат 200 гривень. Перевірте, чи ви підписані на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар. І пішли уже слухати, як вони докотилися до такого життя. І ще секундочку, і я вас відпускаю. І з виходом цього відео я відкриваю передпродаж календаря на 2026 рік, який ми створили з художницею Христиною Стринадюк. Вона намалювала 12 ілюстрацій за мотивами 12 моїх відео. Всі деталі є на сайті Мрідім в описі під цим відео. Хлопець, що тобі? Сільський житель. Сільський житель. Як ви докотились до такого життя? Так, як ми дохотилися? Це питання, яке ми знаємо, що ти задаєш завжди, і я до нього не готова. Не додумалася. Я можу трошки Давай. розказати. Взагалі це якась така пригода, яку ми не планували, яка якось випадково сталася з нами. Ще до знайомства з Наталкою ми окремо, що я, що Наталка, якось почали цікавитись заміським життям, будинками, якось про це думали, фантазували. Я взагалі з Нової Каховки, Юра народився, виріс в Харкові. От, а я в Харкові вже навчалася, і ми в Харкові познайомились. І от ще до нашого знайомства, що я, що Юра, ми під Харковом дивилися ділянки поокремо. Але я пам'ятаю, що навіть мене ріелтор відмовляла, от я хотіла щось купити. Це був там 20-й рік, 21-й, хотів щось купити, і мене ріелтор відмовляла, каже, ти ж ніколи не жила в приватному будинку, я сама вирісла в квартирі. І вона каже, ти зніми приватний будинок, поживи, а потім купуй, ти бачиш, ти одна дівчина, в тебе немає пари, немає відносин, ти купиш хату, не сподобається, що ти будеш робити. От, і якось я так і в Харкові не купила хату, Юра теж в Харкові не купив хату. Потім ми познайомилися, почалась війна, ми вимушено переїхали в Київ. І в 22-му році, насправді, ми дивилися хати вже вдвох під Києвом. От, але ми трошки хвилювалися, що тільки війна почалась, якось ми не почували себе в безпеці, щось купувати, кудись вкладатись. І ми так дивилися, навіть дуже класні варіанти знаходили. Такі мазанки, тож під Києвом багато мазанок, ми дивились мазанки. Ми в 23-му році поїхали в Карпати, це був корпоратив Наталциної компанії. І ми якось зупинились там в одному місці біля Яремче. І там був чувак, який нам розповідав взагалі про ці місця, про Карпати. І ми якось дуже з ним прикольно поспілкувалися, 1 години 4 ми з ним спілкувалися. І він нам показав декілька, розповідав про свої ділянки і показав нам декілька своїх ділянок, які в нього тут є. І після цього ми почали просто дивитись оголошення на Олексі, якось нам відгукнулася взагалі ця історія. І я поставив на Олексі таку запит, що гуцульська хата. Просто, це не то, що було там місце, де ми зараз, тобто це просто була гуцульська хата, неважливо де. Ось, і якось попалась саме ця хата. По факту, все, що ми тут бачимо, все приблизно так і виглядало. Єдине, що ми зробили, ми трошки збільшили оці вікна. Ми їх залишили в ширину, але трошки підняли вверх. Вони, мені здається, були десь ось такі. І через те, що вони були такі низенькі, коли ти знаходився в хаті, то по факту
ти от на рівні своїх очей дивився в стіну, а вікна були нижче. І це було якось так, ну, з тим, що ми ще там в хаті збільшили стелю, то воно було непропорційно. Хоча ми на початках не хотіли взагалі от цей фасад, от хотіли залишити от так, як все було, але потім зрозуміли, що ну, це все ж таки важливо. Ну і в цьому, мені здається, що гарно вийшло. Ми їх наче збільшили, але вони не виглядають якимись такими, як занадто не звідси. От, і це в цьому була ідея, не чіпати максимально фасад. Ну, а це все оригінальний брус, який тут був. Ми просто його підфарбували в колір, який ми фарбували там терасу і все навкруги. Він був такого більш коричневого кольору. От. Ну, сюди ми додали, тут була якась, типу, як канат, який був такий засунутий. А ми сюди додали просто така пакля, типу, фарбували теж в колір такий, щоб типу, вона трошки як ізоляція була. Да, бо по факту за оцією паклею, це ж навіть ну, ніякий не герметик, це просто пакля. І там от уже кімната. От. Ну, і це для нас було прям супер важливо зберегти оцей вигляд. Це просто як ізюмінка. Візитна картка. Візитна картка. Ну, я зараз дивлюсь на цей брус. І насправді цей брус, ну, хата дуже стара, і навіть місцеві кажуть, що зараз, наприклад, побудувати хату з брусу, ну, вже нема такої товщини дерев, і смерека вже ну, не та. От, і вона не така вже по щільності, і вона не така по розмірах. І от такої ширини брус знайти зараз дуже-дуже складно. Тут у нас в цьому брусі дуже багато жило чи то шашелю, то навіть бджоли жили, щось ще. І воно все так сипалося, дирочки були, і я постійно там декілька років поспіль я там навесні завжди беру ці засоби зі шприцом, ходжу, запшикую. Кожну дечку навіть зараз, до речі, видно, що все одно сипеться. От я оброблю, все одно там щось живе, щось їсть це дерево, сипеться щось постійно. Каже, з деревом треба морочитись. Це як місцеві все пластиком зашивають. Ну, в цілому є в цьому практична. Поживемо, подивимось, може теж. Через 10 років так просто білим пластиком практично клас. Вона нам спочатку не сподобалась, тому що ми були дуже втомлені з дороги. І я взагалі їхала з Європи, Юра їхав з Києва, я взагалі там щось 2 доби не спала. Ми сюди приїхали і такі, ой, ну взагалі нічого не понятно. Ми ще їхали 8 кілометрів від траси до річки по цій ґрунтовій дорозі. Думав, боже, ні, ну це капець, ну так кожен раз їздити, напевно, це не наш варіант. От, але потім, але ми так подивились, ну, в цьому хата класна, але от однозначного так не було. Ми поїхали там в цей готельчик, де ми на моєму корпоративі робочому були, переночували, і на наступний день вже відпочив, сюди приїхали, і такі, о, вау, так це ж наша хата. То нам вже відразу все сподобалось. От, але потім вже, коли ми домовилися з власницею робити угоду, тобто ми вже приїхали підписувати документи, ми просто ще подивилися декілька хатів, ну так, типу, про всяк випадок, ну а раптом ми ж нічого не дивилися, треба хоч щось ще тут розвідати. Тому ще подивилися, навіть в одній хаті там в Снідавці переночували пару днів, бо нам здалося, що там прикольніший вигляд, але зрозуміли, що ні, там не затишно, нам там не подобається, і правильно ми робимо, що ми купуємо цю хату, і все. І потім ми там через пару днів зробили цю угоду і вже мали цю хату. Тобто довго ми не шукали, по факту. Двері ми робили нові по ескізу наших старих дверей. От. А чого ми їх взагалі переробляли, не залишили старі, тому що старі були низенькі і треба було нахилятися, щоб зайти в хату. Плюс вони ще були просто старі і прогнивші, ще, окрім того, що треба було нахилятися. Може так, ну я взагалі намагалася вмовити Юру не робити. І ми там ще потім покажемо всередині хати, теж двері були дуже низькі, але мені це подобалось. Для мене це була така автентичність, але я проходила. Юра не проходив. І я казала, Юра, це так автентично, давай не будемо їх піднімати. Юра декілька разів набивав собі голову і казав, ні, це обов'язково треба підняти, бо будуть приїжджати гості, люди, всі будуть бахатись головою. От. І тут би я б теж, якби вони були не гнилі, я б теж вмовляла Юру їх взагалі не чіпати. Ну, тому що такі от нові двері все одно це було коштовно, дерев'яні, це дуб, да? Дубові дерев'яні двері, все одно коштовно. Десь приблизно 80 тисяч гривень, це загальна цифра, типу, ну тут же і склопакет, типу, сучасний стоїть. І, ну, тобто вони візуально, типу, як під старовину, але технічно вони доволі класно тримають тепло. Але все одно воно не тримає тепло так, як пластикові двері. Ну, звісно, не так. Звісно, Там щілини, там щілини всюди. Якщо да. подивитись, тут є от, там подекуди прямо розсохлось дерево, тому що тут сонце світить з цього боку, і вони ну, доволі сильно нагріваються. Там, вночі вони дуже холодні, тому матеріал такий, який рухається.
підходимо до питання айтішники чи не айтішники. Ну, можна сказати, що Наталка айтішниця, напевно, в якомусь сенсі. Розкажіть, де ви працюєте взагалі? Ну, коротко, чим ви займаєтесь? Я працюю в ІТ. Я співзасновниця студії веб-дизайну. От. До речі, сьогодні нашій компанії 8 років. Так. А ти пропускаєш це свято. І в нас буде корпоратив через годину. Я співзасновник теж, але в іншій компанії. В онлайн-продажах я працюю, інтернет-магазин, продаємо різну техніку, українська компанія. Ні, ну по факту Наталка айтішниця, можна сказати. Хоча код писати не вміє, Не вміє. розробку чи дизайн теж не вміє, але вміє керувати людьми. Цей український сервіс використовує Наталка в своїй компанії. Цей сервіс обрала я, коли створювала сайт для своєї крамнички, і його хочу порекомендувати вам. Hostik.ua – це український турботливий хостинг з серверами у Львові та Роттердамі, який підходить для сайтів будь-якої складності. Те, що сервіс турботливий – це не просто слова для реклами. Мені довелося стикнутися з їх службою підтримки, і це було добре. Дуже добре. Мені швидко і по ділу допомагали вирішити всі питання, і вам допоможуть. Ще у Hostik є спеціальні тарифи, частина грошей з яких йде до українських благодійних фондів, які допомагають військовим, цивільним та тваринам. Загальна сума допомоги від команди партнерів та клієнтів Hostik сягнула вже понад 42 мільйони гривень. Таке ми любимо та підтримуємо. Лінк на їх сайт є в описі під цим відео, а за промокодом Іванка ви отримаєте знижку 50% при замовленні віртуального хостингу на 1, 3 або 6 місяців. Тож, якщо ви плануєте створити власний сайт-портфоліо або хочете, аби ваш існуючий онлайн-магазин на тисячі товарів працював швидко, стабільно та радував своєю надійністю, розміщуйте його на хостингу для будь-яких ідей від Hostik.ua. А в якому стані була ця хата, коли ви її придбали, і з чого ви починали? Чи вона була вже в жилому стані? Хата була, ну взагалі хата майже їй 100 років. Буде день народження хати 100 років через скільки, 3 роки. Так. А взагалі, коли ми купили, вона була типу з ремонтом. Тобто тут жила бабуся стара, дуже багато років, там майже все життя своє. Гуцулка, так. І 15 років тому вона померла, і цю хату купили львівські люди. Була жінка, яка зараз в Польщі живе. Але в неї була така типу жага до Карпат, до України, і вона придбала цю хату і використовувала просто як дачу, приїжджала там іноді сюди. І хата була з ремонтом, тобто була вода заведена, була там зроблений септик, каналізація якась базова. І тобто це нас типу теж як привабило, тому що зазвичай хати вони такі не дуже тут зроблені гарно, тобто ремонту нема майже ніякого. Ну, по факту, львівські взяли гуцульську хату, обшили її всередині майже всі кімнати вагонкою дерев'яною, другий поверх вагонкою обшили, там, підвели воду з цієї як кладовки, зазвичай яка така темна кімната, там зробили санвузол. Але глобально вони там планування ніяк не міняли. Але вона була в житловому стані, і чесно, ми коли купували, ми думали, що ми там, мені дуже хотілося вагонку познімати, щоб були ці оригінальні дерев'яні стіни. І ми ще навіть багато питали їх про це, чого ви вагонкою все зашили. І нам казали, що стіни в дуже поганому стані, і ми вам взагалі не радимо їх розшивати. І ми думали, що ми там перешиваємо стіни, щось там, ванну переробимо, бо ванна там підлога провалювалася, вона була наче як і сучасна, але там провалювалася підлога, плитка прям просідала. І думали, що це буде дуже швидко, дешево і все таке. Це були хороми, і вони по факту зараз виглядають так само, як вони виглядали, коли ми купили хату. Окрім цей брус. Теж він був дуже сильно жучками поїжджений, я його обробляла. І потім ми його, воно було якось такою олією, оброблено? Воно було жовтого кольору такого, і тут теж, після ремонту, який зробили 15 років тому, фактично він такий і залишився. Ми його повністю шліфували, тобто зашліфовували взагалі все, що в цій кімнаті, і в коридорі, і в вітальні повністю знімали цей шар.
Ось. Ну і то, що ми казали, піднімали оці, тобто двері були десь на такому рівні. Ну, я бився прям дуже сильно, декілька разів, але потім не бився. Я типу вдарився десь раз 5, а потім вже проходив. Але вирішили все одно підняти. І тут, якщо подивитись, отака висота була. Тобто оцю штуку доростили просто зверху. Тобто, Ми оригінальні цю раму підняли вверх, а знизу додали ці шмати плашечки, просто так. з інших якихось місць теж. Ну, тобто Так. воно таке все. Тут видно там наприклад, тут там від замків якась штука. Ну, тобто вона така вся. Да, ми це все позалишали. Крупна. І всюди видно, що це жучок, який тут у нас, да, шашель, який все це їв, все воно тут. Ми ще коли, ще краще виглядало, а потім ми коли шліфанули, зняли цей верхній шар, і оці всі жучки, воно як проявилося, але мені це дуже подобається. Мені прям цей візерунок від жучків, мені прям це дуже гарно. Ще тут були, коли ми купили цю хату, сходи були отут. Тобто тут був такий підйом на другий поверх. І треба було, щоб зайти в ванну, треба було теж отак от нахилятись. Ось, тому це теж підняли, тут взагалі все зашили, зробили тут новий отвір і зробили ці сходи. Тобто ці повністю нові сходи, які ведуть на другий поверх, там де в нас спальня. Отут от прямо в вітальні були, коли ми зняли підлогу, то там були прям нори, де лиси жили. І у нас є така фотка, яку нам заробили теж, як це все виглядало, це дуже прикольно виглядало. Але ми тут прям дуже мерзли. Ну, ми Да, прям дуже сильно, мерзли прям першу зиму. А розкажіть більше про цю першу зиму. Так як хата була вже в житловому стані, можна було сюди приїжджати. Ми як купили, ми постійно тут там раз на місяць ми сюди приїжджали, там були по декілька тижнів, там інколи просто на вихідні могли приїхати. До нас постійно приїжджали друзі, просто нон-стоп. Ми тут святкували Новий рік. Виходить, що це був 23-24 Новий рік. І насправді було класно. Да, єдине, що було дуже холодно, підлога, вона завжди була просто льодяна. На неї просто неможливо було ступити там всю зиму. І ще пічки. У нас були дві великі пічки, як на одну половину хати і на іншу половину хати інша велика пічка. І мені вони дуже подобались, і я думала, що клас. І мені так мама завжди казала, що ой, в селі пічка, це так класно, це там так тепло, так класно. Але ми дуже швидко зрозуміли, що саме наші пічки, вони якісь не енергоефективні. Ти в них ми просто могли так цілий день нон-стоп підкидати дрова, воно все прогорало. Було тепло, але як тільки ти там 10 хвилин припиняв це топити, то наставав холод просто жахливий. По ітогу ми там почали розбиратися в питаннях пічок, зрозуміли, що вони дійсно вже не дуже і, на жаль, треба їх прибирати. І так по ітогу вийшло, що нам там пічки треба прибрати, там скловата, там ще щось, там плитка провалюється. Виявилося, що вона провалюється через те, що там ці підвалини, вони вже всі гнилі, і їх теж треба міняти. А підвалина – це така як балка, на якій стоїть вся хата, по факту. І таким чином ми через всі ці моменти, по факту, прийшли до капітального ремонту. І зараз, якщо б дати пораду, то я б сказала, що купуйте хату без ремонту. Була ще копанка, тобто вода була вже в хату заведена. І була історія, що ми на Новий рік приїхали з друзями. У нас було людей 10. Людей 10, душ, всі ж люди з міста приїхали, всі там в душ ходять, там всі 10 людей. І в нас 31 грудня, 6 годин вечора, ми там вже стіл, там щось накриваємо, і в нас вода закінчується в цій копанці, тобто взагалі нема води ніякої. А у нас так виявилося, що тут ще один є криниця, є прямо біля хати, як джерело ще одне води. Ось, і ми з бутилками великими ходили просто з цієї криниці, туди виливали воду для того, щоб з крану вода текла. Пам'ятаєш, ми тут сидимо перед Новим роком, ми тут їмо борщ. Тут є у нас така фотка, тут людей 10, напевно. Тут така пічка. І тут такий, стіл, мені здається, оцей, навіть якийсь менший, як стіл. Да. І ми сидимо тут всі їмо борщ. І було дуже душевно, насправді, якось затишно, класно. Це спальня, до речі, яка була до цього кухнею нашою, коли ми купили хату. Тут пічка була приблизно отак займала оцей весь кут. Від дверей. І тут був такий тоненький прохід, і була така кухонна поверхня, була раковина. Ці вікна ми збільшували, трошки? Але вони так і були, 2 вікна. Це збільшили точно. Це мені таке було. Можливо, навіть воно такого розміру і було, вже не пам'ятаю. І, знову ж таки, я ці пічки не хотіла прибирати, мені подобалось, але вони були не енергоефективні, плюс вона реально півкімнати займала. І тому ми вирішили її прибрати, поставили камін там в куту. Цю шафу
Ми взяли сусідів наших Оголини з Марією, ми її туди-сюди носили. Ми спочатку купили хату, перенесли від них цю шафу сюди. Вона важкелезна, просто неподйомна, і там в чотирьох з друзями там якимось несли. Потім вже почали ремонт робити. Треба її знову було до них віднести на рік. Доробили ремонт знову, і сюди. Вона там на призбі в них на вулиці, ну, типу, під дашком Під стояла рік. рік, так. Але вона дуже гарна, вона мені прям дуже подобається. Стіл це той стіл, що тут був теж. Це до нас теж сусіди приходили і такі дивляться: о, бабцін стіл. Ми такі, а що бабцін стіл? Ну, це ж бабка, що така тут жила, вона за ним, типу, 50 років типу їла. О, прикольно. Да, але якщо чесно, Ну, якщо чесно, він такий вже, типу, трошки розвалюється, але... він прям, типу, вже, якщо чесно, не те, що трошки розвалюється, він прям вже розвалюється. Ну, мені він дуже подобається, але от я просто хвилюю, що, ну, просто реально, може, в якийсь момент ми приходимо, він вже валяється на підлозі. Тут взагалі планування інше мало би бути трошки, тому що ми на початку проєкту думали, що ми залишаємо цю пічку, і тут ліжко, оце мало би тут стояти. Якщо Під там вікном. можна помітити, що тут світильники так Під ліжкою. під ліжко, типу, тут дуже зручно все було. Да, там мало би розеточка, бути. вимикач. Да, ти тут лежиш, типу, все класно, але потім якось воно Пічку так, прибрав. воно так стояло, ти типу лежиш, дивишся в стіну. Тут стіл ми цей поставили, і воно якось тут не так цікаво в стіну дивитись. Да? А то потім ми поміняли, і тут дуже класний вигляд, тут класно працювати. Я коли працюю, я завжди тут сідаю. Ти сидиш, дивишся туди на природу. А ще я хочу розповісти про штори. Мені просто не дуже подобається. Я всім раджу таку систему. Самі дешеві штори в житті. Хочете покажу, як провісити? Купуйте такі крючки по 18 гривень. Купуйте просто шматочок будь-якої тканини, яка вам подобається, робите в ньому такі дві дирочки. І ось так це працює. Так. Ну, коротше, коли вона не потрібна, щоб закривала вікно, це може бути так, а коли потрібно закрити вікно, це робиться ось так, і все. Шторка готова. Я вважаю, що це геніально, якщо чесно. Я підгледіла цю ідею на Pinterest. А ще ліжник нам подарували на весілля. Це дуже класний бренд Басні Ракс. Вони роблять неймовірні килими, і нам наш близький друг на весілля подарував. Я хочу сказати, що у нас ще є теж друг класний, Ігор Твердохліб. Він і художник, і архітектор, і меблі робить, просто дуже талановитий. І він нам подарував цю картину, і мені дуже подобається, як вона виглядає біле на білому. От мені взагалі подобається там чорна картина на чорному, або біла картина на білому. І я прям насолоджуюсь, хоча там теж до нас прийшли сусіди і такі, це що там? Картонка, по якій кури побігали і лапками пошкребли. Ще відколи я почула про перші школи англійської, ще до ери масового поширення онлайну, завжди було очевидно, що Green Forest найкраще – лідер групового навчання англійської в Україні. Вони випустили понад 250 тисяч студентів, а це як 3 косівських райони, на секундочку. Школа вирізняється тим, що зусилля експертів-викладачів підсилюються власними технологічними розробками. Це освітня платформа Smarty, інтерактивний підручник Notes та онлайн-тренажер Smarty+. Цей тандем плюс ваше бажання розвиватися гарантує швидкий прогрес у вивченні англійської мови. Всі фішки зібрані в особистому кабінеті та власному додатку My Green Forest. Це флеш-картки, тести, онлайн-словник, а також актуальні теми та обговорення. Купа завдань з розвитку listening, reading, speaking and writing skills, такі собі різноманітні тренування для мозку з моментальною перевіркою знань. Нові курси для різних рівнів у Green Forest стартують щомісяця, тож ви можете долучитися і зараз, і з нового року почати нове життя. А ще за промокодом Іванка ви отримаєте знижку 500 гривень при оплаті будь-якого дистанційного курсу з вивчення англійської у Green Forest. Посилання є за цим QR-кодом, а також в описі під відео. І повертаємося в точку ваші друзі-дизайнери, які вас підбили на всю цю історію. Так, ми от все ще навіть там, розуміючи, що там щось так, не так якісно зроблено, як нам хотілося б, ми все ще думали зробити доволі такий косметичний ремонт, але приїхали наші друзі, Ія і Еміль. Вони насправді такі потужні дизайнери, київські, багато закладів роблять і дійсно мають класний погляд на це все. І вони приїхали відразу кажуть, щоб тут було класно і комфортно жити,
в стилі сучасному, от як зараз там зручно сучасній людині, то треба тут деякі зміни внести, ну, от прямо в планування. І от теж вони, ну, так як у нас по факту не було якогось такого великого простору, щоб всім разом збиратися. У нас була малесенька кухонька, не знаю, може там скільки, 5 на 5 метрів, чи скільки вона була? Ну, може 5×3, така невеличка. 5×3, да, дуже І пічка займала половину. Да, і ми от в цій кухонці завжди всі сиділи. А ще був, ну, типу, зал, ця холодна кімната, яка в Гуцулів раніше була холодна кімната. Попередні власники львів'яни додали туди той камін. От, але все одно вона була доволі холодна і дуже-дуже низька стеля, дуже маленькі вікна. І ми там майже не проводили час, тому там було супер незатишно. Ну, от, і я з Емілем кажуть, ну як, ну з цього, типу, ну не буде, от, ну, типу, по факту ви або на кухні в 10-ром просто набиваєтесь туди, сидите, або там ця кімнатка, вона така маленькі вікна, низька, незатишна, ні знаходиться не хочеться. Типу, давайте ми якось, ну, зробимо великий такий простір, кухня вітальня, для того, щоб можна було там великій кількості людей зібратися, було комфортно. Ну і це такий теж від нас був запит. До нас постійно приїжджає дуже багато друзів. От прям постійно. Як тільки ми тут, значить у нас друзі з нами або родичі, ну постійно хтось в гостях. Ну і ми в цілому ми це любимо, нам це відгукується. То от вони нам запропонували, ну по факту намалювали нам проєкт, той, який ми вже по факту реалізували. Ми навіть якийсь час, ну, трошки як сопротивлялись, не хотіли так робити, але по ітогу вони нас переконали. Ну і зараз мені здається, що класно, що ми все капітально зробили. Так, тут в нас така вітальня вийшла, типу як кухня-студія, так називають. Тут була стінка отак от. Тут була одна кімната, тут ще одна була кімната, коли ми купили цю хату. Стеля була десь висотою, ну, нижче цих балок. Напевно, може отака десь. Мені здається, що вона була бачиш, тут такі... Можливо. Коротше, десь там 2 метри, може вище трошки 2 метрів. Цього не було, звісно, тут була просто стінка, а тут стояв камін такий кутовий. І там кімната була на горі, доволі велика кімната. Тобто по сходам можна було зайти нагору, і була велика така площа, і там спальня була, ми там спали, коли тільки купили хату. Але ми от так думали, що робити, типу, чи зменшувати площу, чи робити такий великий простір, який, ну такий він класно виглядає насправді. Ось, і по факту вирішили так зробити. Тобто ми прибрали цю площу і зробили великий. Да, нам би зараз не завадила ще одна спальня, якщо чесно. Але тут так кайфово не було б. Ну, от якби була нижча стеля, то воно, звісно, ну, впливає. Так. Ці балки ми замінили, тобто тут не було цих балок. Тут були маленькі балки, які були всередині, тобто тут було прошарок десь 60 см між верхньою підлогою і стелею. І коли це все демонтували, ну, треба було більш міцно цю конструкцію зробити. Дали ці 3 балки великі, це нові балки. Ну, взагалі, от ми якось дуже довго обирали цей колір ну, марілки, якою в нас все дерево по факту зафарбоване. І ну, те, що мені хотілося, щоб воно виглядало типу природньо. А залишити, ну, так як воно було це дуже жовте було. І мені оце от жовтий колір не подобається. Хотілося, типу, якогось такого кольору, такого природнього. Ну, мені от для мене це, типу, як стара гуцульська хата, от навіть не ті там хати, в яких зараз гуцули живуть, а ті, в яких раніше, там, де дерево от від часу набирався, і ті хати, які, ну, не мили, грубо кажучи, бо зараз теж гуцули, вони свої хати миють, і постійно от дерево до такого світлого кольору доводять. А от якщо її не мити, дерево, і дати йому от, ну, увібрати всі ці, забруднитися, увібрати, то воно стає таке темне, і ну, мені подобається. А вікна оці ми тут теж зробили таким чином, що вони не відкриваються взагалі, для того, щоб не було ці на фасаді товстої такої рами, і щоб воно, ну, теж не так псувало, типу, сучасним цим пластиком, типу, фасад ззовні. Підлога. Це піщаник з Ямпіля, з України. Дуже багато у нас людей питали, де ми цей камінь взяли. Мені здається, буде зараз якась серія ремонтів з таким каменем по Україні, тому що якось, ну, прям дуже всім сподобався. Він дійсно дуже класно виглядає візуально. Там же в нас тепла підлога водяна під ним, тобто повністю обігрівається будинок оцією теплою підлогою. І він класно, як і проводить тепло, він грівається, довго тримається тепло. В цьому сенсі він дуже прикольний. Але відносно там практичності він не такий класний, тому що
Ми його один раз покрили одною там гідрофобною такою штукою, яка захищає від вологи, від проникнення якихось там забруднень, там, не знаю, вино розлили, щось там, ну тут же кухня, такий простір спільний. Ось, потім щось потестували, щось воно не дуже взялось. Ми потім ще раз, вже ремонт був зроблений, ми ще раз зашліфували, тут такий пил стояв. Ще раз покрили іншою штукою і Вона так ну, наче краще стало, але по факту все одно тут такі плями. Я спочатку тільки ми заїхали, я тут ходив, все тут протирав після, ну навіть собаки, дитина, типу таке все. Ну, От тут плями залишились, то дитина тут їла якесь, щось розлила масло якесь, от воно залишилось, воно не вимивається. Тобто, але потім я розслабився, Наталка каже, та взагалі це треба, щоб воно так виглядало якось трушно, типу ми в селі, і треба просто цьому дати бути, яким воно є. Та взагалі цей камінь знайшла Ія, наша дизайнерка. Вона його якось так, типу, мовно там загуглила за секундочку, кидає. Оце прикольний камінь. Ніхто з ним там до цього особливо не працював. Але він цей камінь коштує 300 гривень квадратний метр. Дешевше, щось 250, так. Навіть 250. Ну тобто це дуже дешево в порівнянні навіть там, не знаю, з деревом. Скільки дерев'яна підлога коштує? Смерека. Смерека там 600. Ні, ну 400 це було, зараз там от 600, типу, 600, так. Ну, тобто це в 2 рази дешевше, ніж... Так, це дешево, але це дійсно, таку підлогу часто в Європі кладуть в селах. І це така підлога, не для перфекціоністів, дійсно. Вона б могла, якщо б ми її покрили, є такі покриття, які дають такі блискучі, такі ефект мокрий мокрого каменю, типу, мокрого каменю. От тоді б її, вона б в себе нічого не всотувала, можна б її було легко мити, але вона була б не така по відчуттям. От зараз ти ходиш як по камінчикам, дійсно. А якби вона була вже така от більш неприродня, більш слизька, схожа на плитку, і ми цього не хотіли. От і я, наша дизайнерка, вона багато з Юрою говорила і казала, що от це така підлога, от треба змиритися з тим, що вона брудниться, і вона з часом там на кухні, в тих місцях, де ми там щось у нас ляпає, ми ходимо, вона просто стане така рівномірно сіра. Стіл це моя мама мені відправила з Італії. З барахолки. З барахолки, вона його знайшла на барахолці. Він там коштував щось типу 80 євро чи 70 євро. Ну, типу, це гарна ціна. Навіть нас з моєю любов'ю до OLX, типу, дубовий стіл такої товщини, такого розміру, не знайдеш на OLX, або треба дуже довго шукати. Це бакелітова фанера, яку нам теж дизайнери порадили зробити. Вона класно дуже візуально виглядає. Вона зазвичай використовується для якихось будівельних історій, там чи опалубку роблять, чи там якісь, навіть з неї там причіпи роблять, що ще роблять. По практичності є деякі моменти, тому що вона все ж таки типу не така ідеальна, як зазвичай там МДФ чи якась там ДСП фарбована, тому що є там всілякі моменти по ній. Ну і тут газовий балон стоїть просто, і цей газовий балон ми раз там на півроку міняємо для того, щоб був газ. Сервант – це взагалі моя мрія всього мого життя. Я завжди мріяла, щоб був сервант з великим склом і можна було там гарний посуд зберігати. Так? Тук, давай. Бананчик зараз. Ця зона в нас зона диван, стіл. Диван ми зробили новий, це теж покрасленим дизайнерів. Такий на японський трошки стайл, такий низенький столик. Ми замовили українського виробника, вони роблять з амбарного дубу такі столики. Крісла ці теж у нас якісь ретро, не нові. Знайдені на просторах інтернету беушні. Ну так. Реально? Так, це все беушні такі, їм багато років. Подумала, що це ваші модні дизайнери когось порадили. Ні, це модні якісь крісла, але вони не нові. Це Ікея, здається, так? Оця. Мені здається, Ікея, так. Ікея просто типу не нова, а якась там стара. А отой сундук з хати тут був, там ще одна хата є поряд, і ми звідти його витягли. Теж старовидний якийсь. Там іграшки нашого малого Марка зберігаються. Да, дуже, до речі, класно. Там багато іграшок влазить. Ну і він якось і в інтер'єр класно вписується, і практично. Можна відкрити, подивитись там. Розкажіть більше про процес цієї переробки. Ви наймали майстрів. Як це відбувалося? Так, спочатку я почав питати з місцевих, скажімо, переїжджих людей, хто сюди переїхав, почав шукати контакти, хто може взятись глобально за ремонт. І нам там одних, інших порадили, ми там спробували з ними працювати, але щось не задалось. І потім це якраз Макс з Хитрої Стані порадив
нам людину, Тараса, який мав досвід якраз по відновленню гуцульських хат старих. У нього самого така хата, і він її гарно відновив. І все це. Тобі є відео про це. Так, про Тараса є відео теж тебе так. Тому ми це все теж подивились, весь цей процес, і підхід нам дуже сподобався. Ми розуміли, що ми тут жити там не можемо, там постійно все це самостійно контролювати. Особливо, коли хата в ремонті. У нас ще особливість нашої хати така, що у нас по факту була одна хата і ділянка, і жодної іншої споруди. І коли ми купували хату, нам це сподобалось. Оце такі, що немає багато забудов, якогось такого подвір'я забудованого, те, що там негарно виглядає, потім треба розбирати чи переробляти. Бо ми бачили хати такі, там з великим подвір'ям, там літня кухня, ще одна хата. То це нам на початку сподобалось, але вже потім ми зрозуміли, що насправді класно було б вже ще мати там, де ми могли б там зупинитися, коли в хаті великий ремонт, або когось там розташувати, або майстрів розташувати, які до нас приїжджають щось робити. І в нас, по факту, не було такого місця, тому як тільки в нас почався ремонт, ми приїжджали і жили в сусідів. І ми почали працювати з Тарасом. Це було навесні 24-го року. Ми тут у нас зустрілися, це був березень. Такий дощик йшов, щось, ми прийшли, походили там. Він каже, що треба починати, що робити. Ми такі, нам трошки було як не дуже стрьомно трошки було. Але ми такі, що починаємо. І він почав такий глобальний демонтаж, скидував фотки, відео нам, показував, як ламався наш ремонт. Це вже сучасний камін. Тут ці зават плити і наверх димоход. Димоход тут теж у нас був, але ми його прибрали і поставили, це все сучасно. По факту у нас вийшла така взаємозамінна система, тому що у нас є і тепла підлога на випадок, якщо є електрика. Якщо електрики немає, то можна опалювати приміщення каміном. З каміна там виходить ще в коридор теж така решітка, і, тобто туди йде теж тепло. І той камін, який є в спальні, він теж так само обігріває спальню, і спальню на горі і ванну. Опалення, тепловий насос стоїть на вулиці, можна буде показати потім його. Це така доволі ефективна система, повітря, вода, тобто вода є в підлозі. І він нагріває цю воду через теплообмінник і по факту бере 4 кВт, віддає 12 кВт. Фасад, я скажу, це наша сама непередбачувана витрата. Така ізюмінка, витрата, це саме непередбачувана. Витрата ізюмінка. Тому що цей фасад, отакий, як він зараз є, він таким самим і був. І ми думали, що ми його чіпати не будемо, бо це дуже багато грошей переробляти фасад. Бо він же ж по факту йде на 3 сторони хати, і ще там зверху, і там такі всі ці різьбляні елементи. От воно все так і виглядало. Але потім ми зрозуміли, що хату треба утеплювати, вона дуже-дуже холодна, і фасад треба зняти. Ми попросили наших майстрів знімати обережно, для того, щоб можна було його потім таким чином назад і повернути. Але все одно він був дуже старий, дуже гнілий, коли його почали відколупувати, нас відразу попередили, що там може 30% дошок збережеться, а все інше, все порозсипалося, його просто неможливо назад вже повернути. І це дуже нас засмутило, і реально дуже велика непередбачувана витрата, тому що я точно хотіла такий фасад, як був, не хотіла в ньому нічого міняти, не хотіла його просто якось просто дошкою зашити чи ще щось. І по ітогу ми просто замовили, у нас по сусідству живе майстер, який робить по дереву різні роботи, і ми просто в нього замовили фасад один в один, такий, як був. Тільки новий. Це трошки нестандартно, тому що зазвичай це, як вагонка, тільки вона ширша. І таке не роблять просто стандартно, там де всюди роблять. І це було таке кастомне замовлення, і вони робили це. Воно ще різні ширини ж тут, так? Так, різної ширини, воно теж як раніше робили, тобто повністю повторили все, що було. І оці елементи, там на горі оці візерунки, воно один в один як було, нічого не помінялось. Якщо цього не знати, ти дивишся на хату, думаєш, напевно, вона така і була, а це просто новий фасад, який... Єдине, що ми колір змінили. Тобто ми зняли це дерево і туди мінувату цю додали парабар'єри всі для того, щоб тримало гарну температуру, щоб тепло було. А що лишилося по факту зі старої хати? По факту, взагалі, ми не мали досвіду ніякого з ремонтами до цього. Тобто ремонти в квартирах там ми робили, але з будинками
а тим паче зі старими хатами точно не було ніякого досвіду. І ми думали, що ми купуючи хату з ремонтом, що це буде якось дешевше, тому що вже ж хата є, типу, треба просто зробити ремонт і буде все окей. Але вийшло набагато дорожче. І по факту ми зняли майже все, що було. Дах залишився, гонта залишилась. Гонта – це та, що була тут оригінальна, тобто її теж скільки хаті років, стільки гонті. Ні, гонта трошки новіша. Ну, може мінімально. Вони перекривали, бо нашу хату розширювали. Наша хата була вуща і менша. І звичайно на початках її таку побудували, але потім її по факту збільшили. І дах перекрили новий. Тобто цій гонті, я думаю, що Марія, мені здається, казала, сусідка наша, що їй років 60. Саме даху. Ось, коротше, залишилась гонта і залишилась по факту сама хата, тобто бруси оці, сама коробка в вигляді хати. Ну і то, на чому вона стоїть, там підвалини, якісь там старі, якісь нові. От так. Все інше по факту нове. Я обожнюю нашу ванну. Це взагалі моя улюблена кімната, якщо чесно. Я прям кожен день заходжу і насолоджуюсь. Особливо, якщо пам'ятати, яка вона була, яка вона стала, то взагалі супер. Тож... Ну і в нас на початках, мені здається, на проєкті ми малювали, у нас якась плитка тут була, але потім теж, як почали робити, подумали, а чого б нам це каміння з підлоги просто на стінах не покласти. А як практично воно з водою? Офігенно. Воно, як будь-яка плитка, от намокла, висохла собі та й все. Ну, вона теж покрита тут матеріалом захисним. І все окей. Ще у нас тут ціла історія була з цим змішувачем, це просто жесть якась. Ми десь місяць, напевно, розважались. Тут якісь модні італійські крани ми вибрали, які, це типу як мідь, чи що це? Це мідь. Мідь, латунь. Так, це крани з латуні, і вони типу, не покриті лаком. Да, тобто це ро такий матеріал, який з часом старіше, і це виглядає доволі прикольно в форматі там старої хати. Тобто... доторк. От дуже багато продається там та всюди, в епіцентрі латунних сантехнічних речей, але вони всі покриті лаком. І цей лак робить латунь таку більш таку, вона така золота, прям дуже яскрава. Але вона з користуванням не міняється. От вона, яка яскрава золота є, така і є. А ми шукали, теж це нам наші друзі-дизайнери підказали, що краще знайти тих виробників, які латунь лаком не покривають, і тоді вона буде на доторк більш не така яскрава золота, і вона буде з часом дуже прикольно там зеленішати, мінятись і виглядати так теж автентично, якби під хату більш от. Вони такі. Але та історія з цим термостатом, там такий термостатичний картридж стоїть в цьому змішувачі. Типу він сам регулює температуру відносно того, яке положення в крані. І ми з цим дуже довго бавились, тому що воно якось не так працювало, як нам хотілося. Гаряче з холодною, було переплутане, і щось там не працювало гаряче, холодне. І ми розбивали камінь 3 рази. Ми розбили раз, поміняли труби місцями. Потім заклали. Бо чогось майстри, от нас тут не було, а майстри, коли вони поміняли, вони не перевірили, чи працює воно тепер так. І заклали відразу все. Ми з Юрою приїжджаємо перевіряти, а воно знову не працює. Вони ще раз розбили. Перший раз розбивали через те, що цю лійку повісили дуже низько, і Юра, коли підходив під неї, вона лягала йому на голову. Як шапочка така. Як шапочка. Тобто ми просто 3 рази розбивали, виходить, і кожен раз перекладали камінь. Це капець. Це просто тумба, яка приліжкова, але ми її покорили лаком для того, щоб вона вологу витримувала, і поставили її сюди. Двері це зі смереки, тут всі двері однакові у нас. Були спочатку, все було з ними гаразд, зараз їх щось якось повело. Я думаю, що це все, що це смерека, незважаючи на те, що всередині там є якісь металеві такі, конструктивно, типу, обмежувачі, які не мали би дати їй покрутитись, але... Да. Коротше, ремонт – це завжди якісь історії, щось там робиш, але щось треба постійно покращувати. Ви підписалися на вічне покращення? Так, особливо, якщо це ж не квартира, це будинок, тут постійно взагалі треба щось, вода, опалення, щось на дворі робити. Тобто ми зараз з будинком майже закінчили, а ще на дворі там у нас купа пригод нас очікує. А ця ділянка, вона така була рівненька? Ні, ділянку ми теж вирівняли. Тут була пивниця стояла. Але пивниця завалилась, коли ми купили цю хату. Тут вже була така, як залишки пивниці.
Ось, тому, ну і, типу, доволі така ділянка нерівна, і ми вирішили, що треба її вирівняти, щоб було Ну, місце. це, я б навіть трошки не так розповіла цю історію. Хоч про Тараса трошки розповідаєш. Як це було, а тепер як це було насправді? Да, справа Ні, ну, була. почалося з того. Почалося тут, у нас була завалена пивниця. Вона завалилася, і такі бугри залишилися, заросли травою. От, і вони якось просилися, щоб їх прибрати, бо вона тоді була трошки рівніша. І ці бугри, там з них подекуди якісь кирпичики стирчали, якесь сміття, там, яке в цій пивниці було. І ми просили Тараса прибрати ці бугри. Тарас привіз сюди екскаватор, і вони почали розрівнювати. Ми з Юрою приходимо, а ми якраз, у нас тільки дитина народилась, а дитині 1,5 місяці. Ми приїхали з дитиною сюди на 3 тижні, поселилися в сусідів в хаті без води, без електрика там є, а це теж така стара сама хата, як наша, тільки вони вже собі нову побудували, в ній живуть, а ця стара хата, така в них там, де зберігання речей, от ми з 1,5-місячною дитиною там зупинилися. І ми, значить, приходимо від сусідів, дивимося, тут в нас просто вже якесь поле для гольфа, кажемо: Тарас, що ви робите? А Тарас такий довольний себе каже, Тарас каже, та ви що, не розумієте, це ділова земля, тепер у вас ділова земля, тут тепер можна будувати, тут все тепер можна, тут все комерція. каже, тут ж нічого не можливо збудувати, каже, а тепер ви тут можете хатинку поставити, тут ще один будиночок добудувати. Ти каже, це ділова земля, я вам зробив ділову землю. Я трошки на нього злилася, бо мені більше подобається такий підхід, нічого нічого не чіпати, залишити все максимум як є, щоб було така природа, але і ми через це, але вже як є. Зараз я думаю, що ми тут просто посадимо дерев, кущів, і воно буде гарно. І зараз, коли в нас малюк вже підріс, почав ходити, в цілому наявність рівної ділянки, це прикольно для нього, бо по горбам він ще не дуже вміє в 1 рік класно ходити. На тому боці хати теж, насправді, там була, якщо під'їжджати до хати, там була теж такий пагорб. І там була стежка така маленька, і Тарас там теж зробив таку як площу, і ми з ним жартуємо, що це тепер площа Тараса у нас там на хаті. Тому що вона там дійсно зручно там матеріали зберігати, там під ЗІЛ може під'їхати, там розгрузитись, щось там, якісь матеріали покласти. Це все зручно, але відносно там того, наскільки це виглядає там натурально, напевно, не дуже воно виглядає, але вже там прийшлось вже там якийсь газончик посадити, якісь ліхтарики поставити, щоб хоч якось там це було схоже на щось. Тут спальня в нас. Насправді ця балка була, ми її не чіпали. І тут ще одна є балка. Отут прям видно, що вона була, тому що вона така, як... Така, як була, така і є. Трошки, так. А все інше, звісно... Все інше було вагонкою зашито. От попередні власники, вони коли... У Гуцулів, я так розумію, коли вони купили хату, тут не було як другого поверху, тут просто був такий, як чердак, на якому просто... дах був не зашитий, а вони вже зашили вагонкою і утеплили скловатою. І ми, по-перше, нам вагонка не дуже подобалась візуально, а по-друге, скловата, це теж, виявляється, доволі така отруйна штука, нею дихати. Зараз ніхто в приміщеннях саме скловату вже не використовує. То ми це все розшили, подіставали скловату і зробили... Мінвату. Теж вату, але покраще. Трохи краще, так. І зашили замість вагонки цією фанерою. А планування тут, оця штучка мене, прикольна якось оця шторка, і це там Марка ліжечко заховане? Чи це який був план взагалі оцієї? План, що Марко буде на цьому ліжечку спати, але поки що він не спить. Ні, взагалі був план такий, що у нас за шторкою мав би бути просто такий, як гардеробна. Тут на проєкті ми малювали, там ще хотіли декілька балок доставити, і між цими балками зробити полички, там якісь, може, шухлядки, які виїжджають. І так шторку відкриваєш, і там різне зберігання. Але потім, в процесі ремонту в нас народився Марко. Ми зрозуміли, що Марку потрібно ліжко, на якому він досі не спав жодного разу, але воно там є. Там, взагалі, тут було, коли ми купили хату за цим склом, тут двері були.
І там була така як маленьке приміщення, бойлер там стояв, і насос стояв гідрофер, який качав воду з тої копанки, яка там далеко. Ось, і зараз ми переробили так, що ну там по факту комунікації різні. Там 2 бойлери стоїть по 100 літрів, там теплообмінник стоїть теплового насосу, якийсь там Wi-Fi, і там вся система, там насоси всілякі стоять. Ну, коротше, таке технічне приміщення, яке насправді його зазвичай ставлять на першому поверсі, але в нас там навіть місця не було, тому що ми ж вже якось працювали з тим, що є, тому не добудовували нічого, і місця не було, тому це використали. Ну, воно навіть логічно, бойлери над ванною зверху якось. Ну, типу так, єдине, що нелогічно, коли там якщо якийсь там потоп, що ще, то воно тече типу вниз з другого поверху, і це трошки мінус. У нас тут був один момент раз, коли там трошки воно підтекло. Це було неприємно. Так, коли тільки закінчили ремонт, і зі стелі в ванні просто лється вода. Там щось переплутали, на той краник відкрили в скважині, відкрили. Там, коротше, резервні 2 шланга йде, один підключений, інший просто резервний. І він був підключений чомусь там до скважини. І відкрили краник, і просто хлинула вода з труби прямо сюди. Так, ще є така перегородка у нас зверху. Думали теж ми яким чином її зробити. Взагалі ідея була спочатку зробити як класичною японською, такою там шоджі, така папір є такий, який використовується між цими планочками дерев'яними. Але я замовив навіть і в Японії цей папір, і він їхав там в Америку спочатку, потім з Америки в Україну, він сюди приїхав, ми його приклали. І зрозуміли, що, по-перше, тут досвіду з виготовленням такого немає в майстрів, і були б факапи якісь точно. По-перше, по-друге, там оцей доволі гаряча труба зверху, і в мене було опасіння, що воно може якось нагріватись, папер там поряд, трошки небезпечно. І по-третє, у нас малий, він би, я думаю, дуже гарно пальчиками міг там проковиряти ці. Ні, це був не зовсім такий папір, це був такий спеціальний, бо японці ж вони зараз теж адаптують старі свої традиції до сучасних реалій. Це вже такий був папір, він виглядав і на доторк був як папір, але насправді там точно був якийсь пластик вже. Якийсь елемент, який більш захисний, так. Але пальцем його неможливо було проткнути. Але якоюсь паличкою, я думаю, що можна було. Коротше, ми вирішили, потім ми експериментували різні матеріали, замовляли там скло одне, інше, там третє. По ітогу крізет використали таке доволі візуально підходяще насправді скло. І практично його раз поставив і стоїть. Я хотіла більше про досвід з Мурком розпитати тут, тому що хоч ви тут і не постійно, але ви там тиждень-другий проводите часу, і це десь далі від цивілізації, від лікарень, від якихось речей. Який ваш досвід зараз? По-перше, класно, що сусіди є, знову ж таки. По-друге, клас, є природа, ми ходимо в ліс, гуляємо. У нас є рюкзак такий походний для дітей. Юра його надягає, саджає Марка собі на спину, і ми там десь гуляємо. В цілому, я б сказала, що тут з ним навіть в чомусь легше, ніж в місті. А в чомусь складніше. Легше в тому, що можна просто вийти на вулицю і вже йому все цікаво. Тут купа всього є для нього нового. Пішов в ліс, він дуже любить ожини, ми збирали, прям з куща він знайшов, як її збирати. Йому дуже смачно, цікаво. Пішли, тут худоба є, він ходить, це ціла в нас така традиція, органіку брати таке відро і йти зранку виносити, годувати цих, Джорджик є такий, свиня. Да. І йому це теж дуже подобається. Корівоньки, він ходить до цих корівоньок. Тут купа розваг для нього. А в місті що, ти вийшов, дитячий майданчик якийсь маленький, і по факту десь ми в центрі гуляємо, купа машин, і воно не так цікаво йому. Тому тут насправді в чомусь легше. Так. В київському садочку він буде топовий чувак, бачив всіх тваринок. Напевно, не всі діти знають, звідки беруться тварини, як вони виглядають взагалі і все таке інше. Але це поки він такий малий, поки йому спілкування дуже сильно не потрібно з іншими дітьми. Тобто це, мені здається, дуже класна історія для нього. В нас тут і вище до Сірохати дуже багато суниць росте, а за Сірохатою дуже багато росте ожини. І ми якось за це літо, у нас Марко ще маленький, йому влітку тільки рік виповнився, але він вже в рік
коли там я його несла на руках, чи він якось там намагався йти поруч, він видивлявся ці ягоди, якось їх навіть бачив тоді, коли я їх не бачила. Там суниця ми йдемо, він її бачить, і просто так тикає пальцем і дуже сильно кричить, так типу «А!» Це значить, треба зупинитися, а він побачив ягідку. А ще в цьому сезоні суниці не дуже було багато, дуже багато було ожини. І ми її прям збирали, там, починаючи з липня, весь серпень, вересень, навіть на початку жовтня ще ожина була. І він теж її класно там сам вже прям, вже почав вже ходити, сам ручками її збирав, а потім в вересні я поїхала з подружками і з Марком в Грецію відпочити. І просто в перший же день в Греції ми виходимо на подвір'я. І там якісь такі, як декоративні рослини, і на них ягідку дуже схожі на суницю. І ми йдемо, я наче цього не помітила. Це вже помітив Марко, і він вже тоді ходив, і він якось дуже так швидко так зірвав і поклав собі в ротик цю ягідку. Я відразу запанікувала, дістала, бо я не знаю, що це, і ця рослина виглядала такою якось яскравою. Така вона, видно, що точно якась ядовита. Я сфоткала ChatGPT пише, це дуже ядовита рослина. Якщо дитина, не дай Боже, з'їла таку ягідку, треба взагалі терміново вести дитину в лікарню, бо це взагалі капець. Я на паніки, перший день на відпочинку просто. Я на паніки, дала Марку чи то таксі, чи то що, постійно слідкую за його станом. Вже паралельно подивилася всі лікарні, які є навкруги. Але так як я не дала йому з'їсти, як швидко дістала з рота, то я якось відразу не поїхала в лікарню, але я прям добу прям стресувала, бо там було написано, що симптоми отруєння може там і на другу добу з'явитися. Привчили в Карпатах їсти суницю чи ожину, він тепер будь-яка ягідка, будь-де по світу, відразу в рота собі засовує з куща. Це тепер небезпечно. Може, це була, я згадаю, вона називається, здається, лантана, ця рослина. Але знову ж таки, якщо уявити, наприклад, що ми тут з Марком постійно, мені було б трошки складно з точки зору якоїсь такої мамської ізоляції. Тому що в мене, в місті просто дуже сильно, так мені пощастило, особливо, що в мене подружки близькі поряд живуть. Я пам'ятаю, що коли народився Марко, і вони ще повз наш будинок ходять на роботу. І коли народився Марко, вони могли просто там, забігти там, не знаю, на 15 хвилин, там, подивитися, як я там, чи не зійшла з глузду, чи все в мене добре. І в цьому там в Києві якось так, і Юриних друзів, бо друзі часто заїжджають, заходять. І там я, коли я з дитиною, але поряд є ще якісь люди, які мені щось розповідають, там просто, там поруч сидять, і я якось себе не так відірвано від суспільства почуваю. Тому що взагалі сучасне материнство, воно доволі буває ізолюючим, тому що раніше, умовно, там в селах та й в містах, виховували дітей такими комунами, там були бабусі, дідусі, всі жили поряд, там, умовно, там цих дітей всім селом виховували, і це легше. А зараз у мам багатьох такий ізолюючий досвід, плані того, що ти сама цілий день сидиш з дитиною в квартирі, до прикладу. Ти в декреті, там всі інші працюють, бабусі далеко, дідусі далеко, там тітки, дядьки теж всі далеко, і ти такий один сидиш, там тато ходить на роботу. Це для мене така лякаюча історія. І в місті мені пощастило, що в мене там дуже багато подружок, і в Юри багато друзів, і якось вони нам допомагають в ці складні батьківські моменти, коли ти так само сидиш з дитиною, але є ще хтось, хто поряд, і це вже якось легше відчувається. То тут в селі, окрім сусідів, нас нікого нема. І мені здається, якщо б ми сюди переїхали на постійне проживання, то мені було трошки складно з Марком бути постійно на самоті, грубо кажучи. Оце, мені здається, мене б трошки втомлювало. Хотілося більше якогось руху навкруги. Тут, напевно, якраз оця близька соціалізація, це лише сусідами може закритися, прям близькими сусідами, тому що навіть маючи друзів по селу десь добратися, а у всіх свої справи, теж у всіх робота. Так. Я думаю, що в контексті Києва тобі супер пощастило, що... Так, бо більшості людей в Києві така ситуація насправді, що всі десь і там можна зустрітися раз на тиждень, грубо кажучи. Бо тут ми багато вже дуже знаємо людей, які живуть навкруги нас, але тут... так як люди сюди приїжджають переважно за осамітненням, то і зустрічаються тут люди не так часто, насправді, далеко не кожен день. Ми можемо бути тут тиждень і взагалі ні з ким не зустрітись, не організувати ніяку вечерю чи обід, чи ще щось. Цього разу, так як ми планували знімати, Наталка і Юра взяли з собою няню Марка Настю.
тому що з однорічною дитиною зняти майже неможливо. Я познайомилася з Настею, і виявилося, вона 15 років в Кіровоградській області жила на хуторі, мала ферму. Діти там ходили в школу, і ми вирішили записати коротесеньке інтерв'ю для спонсорів каналу. От зараз будемо записувати. Тому можете підписатися на Монобазу за посиланням в описі під відео і можете подивитися цю історію. Він каже: о, є де жити, окей, поїхали. Приїжджаю подивитись тільки, а там телятко в дворі. Я така: вау, живе телятко, ой. Це наш другий будинок під кодовою назвою «Сіра хата». Ми його випадково купили, тому що він продавався. Він прямо біля нашої основної хати. І тут діляночка теж поряд. І ми вирішили за гарний прайс її купити, щоб вже ніхто тут біля нас прям не жив. Поки планів якихось на неї конкретних немає. Тут наш робітник жив цілий рік в цій хаті. Ну, там є пічка, там він воду взяв з нашого цього зі скважини, протягнув шлангом просто поверху, і там навіть кабінку, яка в нас в цій хаті була, він перетягнув сюди. Зараз Душову. так, отака от хата. Так. Ну, тут цей креденс з посудом, який нам достався з цією хатою разом. Ми частково цей посуд перенесли в нашу основну хату. Дуже класні тут тарілки є. І да, всім цим користуємося з задоволенням. Ну вони гарні, ця надбита, але глобально. Ну, до речі, це такі. Хто нам казав? Сусіди до це казав, що це такі як сільський такий посуд. От в Радянському Союзі були ж ці там якісь там чешські там набори, там ще якісь. От вони були типу в ходу, а оці такі, вони такі більш рустикальні, типу як сільські. Ну, як, типу, на той момент не такими елітними рахувалися, чи що, не знаю. По факту жила хата, але ну, якоїсь цінності такої особливої вона не несе, тому що тут ні брусу немає, вона з тонкої дошки такої. Збита просто. Збита, та, і якийсь дах такий з металу і ржавіє вже. Ну, тобто, така вона. Не знаю, поки що не знаємо, що робити. Можливо, щось будувати, можливо, щось не будувати, поки що. Поки що вона просто є. Тут жила жіночка одна, в неї якось так все життя не було дітей, і вона тут жила щось там, ну, померла вже старою, було там 80-90 років, ну доволі. І наші сусіди її доглядали трошки, так як вона була одна. І в неї тут на цій ділянці, ну чого ще ця ділянка, ну чого ми ще придбали, вона насправді не дуже є самостійною, бо саме тут ніде води немає. І ось ця жіночка, яка тут жила все життя, в неї ну ніколи тут не було води. І ми, коли шукали там криницю, теж казали, що тут ну, води типу, немає ніде. І тому, якби, навіть якщо б її хтось купував би, то тут вона ну, якби без нашої цієї хати ця ділянка не дуже самостійна, як наче виходить. Ця жіночка, яка тут жила, вона ходила, набрала туди оцю кованку якраз. Під липою. Під липою, ходила воду набирати і отак от. Ну, як кажуть, там основні там, 3 речі, які важливі там, при покупці хати. При купівлі хати – це вода, електрика, дорога. Та? І по факту в нас тут все це було, але з нюансами. Да, і кожен з цих аспектів ми по факту покращили. У нас було тут 5 кВт електрики, і в нас, ну ця була історія, коли ти ходиш там чайник вимкнув, там тебе щось вимикається, ти ходиш там по черзі, все це вмикаєш. Тобто ми додали електрики, 3 фази зробили і 15 кВт додали. Ось, і через це в нас ну, життя покращилось насправді. Потім з цією історією з копанкою, то що вода закінчилась, ми зробили скважину. Нас там пугали, що може таке бути, що ну, не вийде зробити скважину. Тобто в нас тут в знайомих на районі там були такі історії, що там 3 спроби роблять і немає води, ну і все, нічого не зробиш. У нас з першої спроби це все відбулося. Тобто ми тут викликали 3 людини, хтось там з вербою ходив, хтось там з цим апаратом вставляв в землю, хтось сказав, тут води немає, тільки там на горі, хтось сказав, та тут купа води взагалі, треба будь-де копнеш, там і буде вода. Ми по ітогу повірили цій людині, копнули. Ну, І була вода. І була вода, це 45 метрів свердловини зробили, і от, вода в нас з'явилася. А дорогу ми доробили от, 2 місяці тому. Тобто в нас така була не дуже гарна дорога, плюс коли було будівництво, ми ж тут зіли їздили, завозили матеріали всякі і розкатали дорогу. Так що ми і дорогу зробили. Інтернет нам тут теж, тут насправді пощастило з інтернетом, у нас тут є прям оптика.
Тобто вона там десь кілометр від нас, є розподільча ця точка, і нам протягнули оптику прямо в будинок, суперкласний швидкий інтернет. Так що Да, дуже пощастило. відносно комунікації все є. Я так помітила, ви про попередніх власників кажете львівські, уже як місцеві. Дуже часто в селах, в маленьких містах, от хтось приїжджає звідкись, і це львівські, це київські. А звідкись? знаєш, чого ми так кажемо? Ми так кажемо, тому що наші сусіди їх так називають. От вони завжди кажуть, там, ну, львівські до вас, там, те-то і те-то. І ми так же самі львівські. Ну, і взагалі, да, ти класно підмітила, я б сама так не казала. Бо це мені не притаманно. Я там, ну, пані звати Галина, я так більше так, пані Галина. Але от ми вже від сусідів набралися. Львівські. От, і, власне, я хотіла запитати, ви тут місцеві харківські, ймовірно. Київські нас називають. нас називають, так. Бо ми Ми ж в Києві вже живемо. типу з Києва сюди Ага. приїхали. Уже київські. Як ви почуваєте себе серед місцевих культурно, по спілкуванню? Чи ви взагалі якось взаємодієте з сусідами? Класне запитання. У мене є що сказати. Ну, давай. В нас є дуже класні сусідки, з якими ми прям близько спілкуємось. І взагалі, ну от мені прям важливо, щоб були сусіди. Тобто ми коли там хату обирали, звісно, хотілося б, там, щоб був вигляд, не було там забудовано. Ну, для цього ми в гори по факту приїхали, бо там можна там, під Києвом, якщо села, то там всі хати ближче одна до одної, видно сусідів. Але все одно мені от наявність сусідів дуже важлива, ну, тому що там це якісь свої реально найближчі люди. І ну, в нас дуже класні теплі стосунки, у нас тут живуть поруч Марія і Галина, мама з донькою. От Галина працює в дитячому садку в річці і вже нам каже, що треба Марка, Марко це син наш, що треба Марка в річку, в дитячий садок віддати через пару років. Ну і у нас з ними прям класні відносини, і ми з ними багато спілкуємося, особливо коли народився Марко. Тому що теж от цікаве спостереження, багато хто там з батьків кажуть, що ну, дітям дуже класно от в село, природа, діти себе там класно почувають, але цікаво, що ми от коли з Марком, ну йому зараз там рік і 3, і ми от коли з Марком приїжджаємо, от навіть сьогодні вранці ми приїхали з потяга, ми ще навіть не зайшли в нашу хату, Марко вже пальцем показує, що треба йти до сусідів. І в цілому, от з тих пір, як народився Марко, як він почав вже там щось розуміти, почав щось хотіти робити, я обов'язково 1 або навіть 2 рази в день я ходжу до сусідів. Тому що Марко виходить на поріг і показує до сусідів. І ми просто приходимо до них, там дивимося на худобу, спілкуємось, заходимо в хату. Марко там теж з ним якось комунікує, щось там дивиться. Ми там чаюємо, каву п'ємо. Ну тобто, я не знаю, що б ми робили без Галини з Марією. Ну от Марку природа клас, але люди дуже важливі. Що треба робити? Буду робити. Нести там щось. Не знаю, Вірно що готувати чи ні? Я можу їсти. Є там таке? є. Там тепер здають по 5 тисяч, то що капличка, бать, там треба доробляти. Треба, Це- щоб кожна родина здала по 5 тисяч? Так. Реально? Ну, то не рихтуємо, маємо нести 5 тисяч. Ого. Я ніколи вам нести розказую. Ні, але це таки Потім немало. будуть Ну, усе в рамках. трамбити, рогиці, будуть священника зустрічати. І добре, ви були 6 числа у річці, на саме водохрещі. Чесно, то буде дуже гарно. Так, так. Ну, то колядувати. Там буде? Буде біля води служба ранком, потім в 5 годині вечорішна буде. А коли трамбіти це біля Зранку. Але ще з таких моїх нещодавніх думок стосовно в цілому культури і ми от коли приїхали, я пам'ятаю, в 23-му році, тоді ще Марка в нас не було, і в мене було дуже багато вільного часу, як я вже зараз розумію. І я тоді взагалі дуже загорілася всім гуцульським, це для мене було нове. Я навіть пам'ятаю, що ми Галину з Марією тоді навіть реально не дуже розуміли. Маючи на увазі мову. Не Мову. розуміли, що вони конкретно кажуть. Так. І ми от там поки набиралися гуцульських слів, починали там один одного класно розуміти. Мені там було цікаво, культура, традиції. Тут дуже наше село класно тим, що тут зберіглося дуже багато ремесел, тут всі щось роблять руками. Наші сусідки, вони ліжники роблять. Сусід знизу, Іван, робить сопілки, так? Всілякі З дерева вироби він робить і продає як сувеніри. І я все це погрузилася, мені було цікаво, але я навіть і тоді, напевно, трошки почувала себе як іноземкою тут. Тобто не місцева, культура дуже різна. Але мені було цікаво. Але от зараз, вже через 2 роки, я дійшла до... От у мене нещодавно з'явилися такі думки,
Що дійсно, от ми насправді дуже різні, і ми тут не свої, все ще. І завжди будемо, бо ми просто так трошки на різних мовах спілкуємось. І я ж сама з Херсонщини, і мені там ніколи не подобались степи, я в дитинстві море, степи, на все це надивилася, мені здавалося, це так, там нема за що оку зачепитися, от гори це так класно, це так гарно. І тут нещодавно ми були тут в селі, я спілкувалася з сусідами, я зрозуміла, думаю, так цікаво, от якби я купила хату не тут, а в себе на Херсонщині. От як би я там себе почувала з точки зору спілкування з сусідами, ще щось. Напевно, це був би трошки інший досвід, і мені от якось тільки зараз, перший раз в житті, в мене прокинувся прям такий дійсно дуже глибокий сум, по тому, що там моє рідне місто, воно в окупації. І такі, звісно, що мені завжди було сумно, що моє рідне місто в окупації, але мається на увазі перше в житті, я якось так відчула, що, так от мені зараз хотілося, напевно, хату там мати. Бо там от якось моє коріння, я там туди ближче, краще людей розумію. І, напевно, там би в мене не було такого постійного відчуття, що я не своя. Такі в мене думки були нещодавно. По сусідів взагалі, коли ми шукали хату, ми, звісно, якісь уявлення про те, де це вона має бути, коли ми тільки починали шукати. Я думав, що було б класно, щоб нікого навколо не було, тому що все ж таки, ми ближче, напевно, такий в нас стиль життя, що ми як інтроверти більше, тобто подалі від людей якось спокійніше. Я про себе так не можу сказати. Так, окей, я про себе кажу тоді, не буду про тебе казати. Ось, і в моїй уяві було те, що було б класно хату мати без сусідів, щоб нікого навколо не було, і щоб ми там десь на горі сиділи самі і клас. Ось, але зараз я повністю змінив це ставлення, тому що сусіди це інколи навіть ближчі люди, ніж рідні, ніж родина, тому що ти настільки з ними якось постійно там один одному допомагаємо. Якісь ми возимо ці комбікорм, якісь возимо свиням, яблука якісь возимо на ринок, вони нам щось теж допомагають, молочко якесь носять. І це таке спільне життя. І дійсно те, що Наталка казала, що вони дуже від нас відрізняються, але це дуже цікавий досвід, і цікаво ці відносини розвивати, і дізнаватись про їх лайфстайл, скажімо так. Вони там щось в нас не розуміють, як ми живемо, там щось, може, їм буде взагалі не зрозуміло, але... Не смішна історія трапилася. Ми їхали, і до нас на наступний день мали приїхати, от Юрин друг дитинства мав приїхати ще з друзями відпочивати. І ми попросили сусідку допомогти нам там зайти, розвісити білизну, після нас все таке. А в мене є такий глечик, і в мене в цьому глечику лежить моя бабуся. Прах моєї бабусі. Через те, що в мене бабуся через війну опинилася в Італії, там через пару років вона померла, і там не дуже людей прям в землю саме хоронять, через те, що мало місця, все це коштовно. Там кремація розповсюджена, і моя мама бабусю кремувала. І ми не встигли доїхати в бабусіни, вона взагалі сама з Хмельниччини, там народилася, там її сестра жила. Ми хотіли її там захоронити. Ми не встигли туди доїхати, з малюком було складно. І бабуся досі зберігається тут, в цій хаті, в глечику. Чекає, поки прийде мама, і ми там поїдемо на Хмельниччину. І я сусідці вирішила сказати, щоб вона цей глечик раптом не чіпала, бо в нас ще там є камін, в каміні є попіл. Я думаю, раптом щось вона наплутає. Я вирішила її попередити, що раптом що, це бабуся, це не чіпать. В неї був такий переляканий вигляд. Наче я сказала, що в мене там, я не знаю, що, якась, не знаю, зривчатка, чи не знаю. Я зрозуміла, що не можна було цього казати. Вона просто реально почала хвилюватися, казати, Боже, та як це, я цього взагалі не розумію. Напевно, дуже почала хвилюватись, і я зрозуміла, що треба бути обережним. Так, тепер я думаю, що все село Річка говорить, що в нас в хаті бабуся в глечку. Якщо зараз не все, то після цього відео вже все село Річка. До речі, ми зараз ж тут не постійно живемо, тому ми вирішили трошки повертати грошей, спробувати здавати цей будинок. Тому що ми все так само живемо, напевно, 70, може 80% в Києві, 20% тут. І коли нас тут немає, в нас ідея така, що
цей будинок можна було би здавати людям, які ці цінності наші якось спільні з ними. Ось. І от насправді буде, от ми їдемо на наступному тижні, і перші люди от будуть заїжджати, і далі там вже якісь обронювання, подивимося, як це піде. Наскільки нам буде, наскільки з цим жити, тому що це по факту будинок, який ми робили Для себе. і вклали сюди душу, любов. І хочеться, щоб люди якось теж відносились. Да, до цього. цікаво, що ми просто не планували здавати будинок. І коли ми купували хату для себе. Але зараз, по-перше, гроші, я думаю, що це все важливий аспект, що ми витратили багато грошей. І плюс там на утримання хати постійно потрібні кошти, там щось зробити, закупити, ще щось, там, не знаю, світло, там навіть коли ми їдемо, хату там треба трошки опалювати, тому що там ж все перемерзне взимку. Ну, є оцей аспект. Є аспект того, що дійсно ми там, все ж таки на момент зараз, хоча в мене насправді постійно думка є, може все ж таки переїхати в річку просто з Києва вже повністю. Там у мене така думка після кожного обстрілу, особливо я прокидаюся, все, треба в річку переїжджати, збираємось, з'їжджаємо з квартири і переїжджаємо повністю в річку. Але так глобально все, нам класно поєднувати місто, бо ми так завжди з Юрою, ми коли в Києві, потім приїхали в річку і такі, вау, як тут кайфово, посиділи тут тиждень. Потім повертаємось в Київ, такі, вау, як в Києві кайфово. А є таке. Нон-стоп, ми так туди-сюди, вау. В поєднанні це працює класно. Але да, з приводу здачі цікаво, у нас є якісь такі свої страхи. Навіть мені мама сьогодні дзвонить, каже, ви що хату будете здавати? Я кажу, да. Це хтось на вашому ліжку буде спати з чужих людей. Я кажу, да. Не знаю. Не знаю, чи гарна ця думка. От ми насправді не знаємо, чи гарна ця думка, може мама і права. Може, мама і права, да? Я прям уявила, як мама це каже. Не вона знаю. Я, до речі, думаю, що це гарний момент сказати, що ми говорили про розіграш за донат 2 ночей. Можемо зробити за донат 200 гривень. Давайте. Разом з Лемберг-волонтерами збираємо кошти, щоб запакувати підрозділ БПЛА бригади Люберт. І якщо ви задонатите суму кратно 200 гривням, то маєте нагоду виграти 2 ночі в House of Joy. А бонусом потусуватися з цими вівцями. У нас тут на початку сезону, в кінці сезону дуже багато овець випасають. І ми прямо проговорили з сусідом. У нас є сусід знизу, який тримає овець. Але вони на полонині, виходить, що влітку в сезон. А от перед початком сезону, коли їх вже починають виводити на вулицю, але ще так далеко не ведуть, то вони їх в нас тут по сусідам випасають, і ми проговорили, дали дозвіл на наших ділянках теж випасати, тому що це класно. Це і приємно, коли вони сюди приходять, дзвенять дзвониками, і плюс вони класно травку під'їдають, це потім мінус травка, яку треба косити. І от зараз восени теж вони вже з полонини повернулися, але ще травка є, ще не холодно, і от кожен день вони до нас теж приходять. І це дуже класно, їх дуже багато, не знаю скільки їх. Їх багато. 200 може. Прям дуже багато. І Марку подобається, він завжди радіє, дивиться. Він побігає, тут все зеленчить, він такий довольний. Сусідські корови до нас приходять періодично. Ще в нас була така історія, прийшли косулі, і наша собака Джой, яка там лежить. На честь якої названий цей будинок? Так. Побачила цих косуль і збігла. І ми не могли знайти півдня. Потім ми на неї причепили цей такий, як маячок, такий з 3G-карточкою, щоб, знати, де вона є. Але вона цей маячок через 3 дні загубила. І ми його не знайшли, тому що це маячок, який має показувати, де собака. Він потім сів там десь. Так, з собаками тут кайфово, їх не треба вигулювати і збирати какашки. І мити лапи. Хоча лапи ми миємо, коли прям дуже брудно і в хату вони забігають, то приходиться мити. Особливо, коли тут ще ми все перекопали і не було газону, трава не виросла, і вони тут просто все глина була навколо, і вони всі ці в глині виваляються, і потім біжуть сюди в хату, а я ж це тільки нова підлога, і я там все мию, бігаю, як дурак. Але потім це заросло, я розслабився, якось стало.
Мені здається, що час, який ви витрачаєте в місті на вигулювання, тут ви економите на побутові всякі штуки. Звісно, так. А я навіть з Юрі колись сказала, що у мене таке враження, що у мене в річці вранці набагато більше часу, ніж в місті. Бо в місті в нас, насправді ранки такі доволі стресові останній рік, тому що малюк, 2 собаки, собак треба вигуляти, у малюка свої процеси ранішні, нам треба самим там поснідати, в душ сходити, і це, багато різних справ. А зараз, Зараз в річці- вигул собак виглядає так. Зранку Відкрив відкриваєш двір, і вони гап-гап-гап і побігли. Все. Ти займаєшся своїми справами. Їдете сюди з дитиною, з 2 собаками Так. з Києва поїздом. Да, теж є смішна історія. Останній раз, коли ми тут були, ми сідали в потяг, це ж виглядає так ефектно. Ми, 2 собаки, Марко, якийсь там чемодан, стоїмо в черзі там показувати білет, і Юра бачить, як пара, яка стоїть перед нами, між собою переговорюється, каже: подивись на цих 2, вони ж зовсім не у них 2 собаки і дитина. Вони в потяг сідають. Отак от ми їздимо. У вас одна машина чекає в Києві, друга машина чекає тут, і ви між тим. Да, ми в Коломиї орендували гараж, і там поставили машину, ту, яку ми для гір використовуємо. І це насправді дуже круте рішення. Навіть воно стало особливо крутим, коли народився Марко. Тому що з Києва сюди їхати 9 годин, це якщо там швидко, без довгих зупинок. З Марком зараз йому 1 рік, з ним неможливо їхати цілий день в машині. Просто неможливо. Ми б сюди не приїжджали б на машині. Я от знову хочу повторитися, що якщо ви хочете зберегти щось старе або зробити нове як старе, це дуже геморно і коштовно. Простіше Простіше зробити нове. жити Так. центра. Мгм. А ви шкодуєте, що ви робили старе? Ні, не шкодуємо. Насправді я навіть не уявляю, як по-іншому ми могли б. По-іншому ми З могли цією б просто... хатою, просто купити хату і її знести, це нереально. Ми могли б купити ділянку і побудувати з нуля хату. Мені якось складніше було б, напевно, цим працювати. Уявити. Тобто це треба вже такий стандартний якийсь сетап, що ти просто береш, замовляєш проєкт, це сучасний, ти просто робиш сучасний будинок. Це якось не так цікаво, а це дійсно цікавий був проєкт. І купа було всяких факапів і пригод, і несподіванок. Але по факту результат. Я насправді дуже стресував по ходу роботи. Я менш стресувала. Тому що я люблю, коли все передбачувано, якось. А коли це ремонт старої хати, щось передбачити, просто нереально. І плюс строки всі, то свята, то хтось захворів, то ще щось. І дуже було складно і дуже непередбачувана робота йшла. Але результат офігенний, нам дуже подобається. Я знаю, що до цього місця додивлюються найбільш віддані глядачі, тому я можу дозволити собі трохи більше розказати про календар. Коли у нас з'явилася ця ідея, я просто не могла заснути, стільки зрозуміла, це воно. На каналі вже є достатньо історій, з яких можна вибрати. На жаль, історії увійшли не всі, бо їх потрібно було відібрати лише 12. І ось так буде виглядати фінальний результат. Оце зверху дерев'яні магнітні планочки. Тобто в комплекті буде 12 аркушів в коробочці, і ви зможете щомісяця замінювати собі ілюстрацію з календарним блоком. І, звісно, в ідеальному світі все треба було завершити до жовтня, але ми живемо в реальному. І лише зараз я відкриваю передпродаж. Календарі, які ви зараз можете замовити зі знижкою протягом цього тижня, поїдуть до вас перед Різдвом. І далі вже буде звичайний продаж. Як ви зрозуміли, я вже запустила сайт, тому замовити можна не лише в Instagram, а й там. Дуже зручно, з оплатою карткою, все готово. Там є не лише календар, а й інші товари. Ми додаємо листівки, є горнятки, є хатинки-підвіски, тож переходьте, роздивляйтеся. Дякую, що провели цей час разом з нами. В описі під відео я залишу контакти Наталки, Юри, також там завжди є мої контакти, мій емейл. Не забудьте, що ми розіграємо 2 ночі тут за донат 200 гривень. Всі звіти я завжди публікую в Інстаграмі, збираємо разом з Лемберг-волонтерами, які всі кошти витрачають лише для актуальних потреб передової. І дякую всім, хто долучався до попередніх зборів. Також можна підписатись на мою монобазу. Там я даю трішечки ексклюзивного контенту. Приблизно раз в місяць ми робимо зустрічі в Zoom, де я розповідаю бекстейдж історії зі зйомок.
А також ви можете потрапити в нашу спільноту. Це невеличкий чат в Телеграмі, де можна поспілкуватися з людьми, які також переїздять в село чи планують купити хату в селі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до нових зустрічей. Па-па! Я коли сиділа там на дзвінку за робочим цим столом і дивлюсь у вікно, йде Марія, наша сусідка, і в неї отак от на плечі просто отакий стовбур дерева. Отак просто. І вона так ще йде так легко дуже. Да, така, добрий день. Дякую, бо мені здається, що якась фігня. Щось не те. Та я просто думаю, типу, я вже типу до відео прийняла рішення, що я не буду якось там слідкувати за своєю вимовою чи там якось. Бо якщо я почну про це думати багато, то я буду на себе не схожа. То я якось типу, так все розповідаю, як я друзям це розповідаю, але я зараз сиджу, думаю, боже, що? Бла-бла-бла. Купа слів не таких, якісь русізми. Зараз думаю, боже, мене ж там захейтять в коментарях.